Добрий вечір. Всіх радий бачити. Вечір насправді непоганий. Сьогодні відпустили усіх затриманих вчора під парламентом. Спецпризначенці похапали людей, а коли слідчі поліції почали перевіряти, а що це за люди, виявилося, вони нікого не били або взагалі навіть зупиняли зіткнення. І сьогодні всіх відпустили. Дуже приємно подякував слідчим поліції за професійне ставлення до своєї роботи і поважне ставлення до закону. Завтра ми маємо ухвалити закон про антикорупційний суд за основу. Це рішення, до якого ми йшли багато місяців, це рішення, заради якого ми перебуваємо на вулиці. Я думаю, це буде хорошим і важливим кроком вперед. Одразу попрошу тих киян і жителів Київської області, які це дивляться, приїхати нас підтримати. Чим більше людей вимагають від парламенту рішень, які парламент має приймати в інтересах держави, тим швидше ці рішення приймаються. Доведено нам. Почну з запитань, які вже поставлені в чаті самопомочі. Якщо у вас будуть нові запитання, пишіть туди, буду відповідати. Хто буде балотуватися у президенти від вашої політсили? А якщо ніхто, то кого ви особисто будете підтримувати на цю посаду? Самопоміч не визначилася з цим рішенням. Я вважаю, що ми маємо це зробити якомога швидше і боротися за перемогу на виборах президента. Ваші прогнози відносно голосування законопроекту про антикорупційний суд у редакції президента? Я думаю, що буде великий спротив самого президента, щоб ці рішення не пройшли. Але зараз в парламенті є дуже оптимістичні тенденції. Під тиском людей, під страхом потонути разом з Порошенком, під тиском міжнародних партнерів є народні депутати, які починають голосувати всупереч вказівкам. І я сподіваюся, що завтра ми наберемо голосів для того, щоб зробити цей великий крок вперед. Антикорупційний суд має зруйнувати кругову поруку. Сьогодні топ-корупціонери бояться антикорупційного бюро, антикорупційного прокурора, але вони знають, що в суді вони врятуються. Антикорупційний суд має покласти цьому край. Єгоре, а коли Верховна Зрада, Леонід Хихловський пише, розгляне питання змін до регламенту, а саме відповідальність депутата в роботі Верховної Зради? Такого безвідповідального парламенту в Україні ще не було. Пропоную свою кандидатуру на посаду командира дисциплінарного взводу для якісної роботи з єдиною вимогою дозволити в роботі українського батога. Якість гарантую. Таким командиром, таким дисциплінарним зводом має бути все суспільство. І тоді народні депутати будуть голосувати в інтересах людей. Основна проблема, яка зараз є з безвідповідальністю народних депутатів, вона складається з того, що їм люди дозволяють бути безвідповідальними. Спочатку, коли обирають корупціонерів, коли обирають людей, які платять їм гроші. Депутати до такого ставляться, як до платного сексу. Я вам заплатив, я вам більше нічого не винний, я можу з вами робити все, що я захочу. Так вони ставляться до таких виборців, яких підкупили. І далі ця проблема продовжується, коли багато людей не слідкують за тим, як голосує їхній політичний представник. Не кажуть йому, що вони від нього очікують. Які в голосуванні, якої позиції. Я, до речі, дуже ціную запитання, коли мені кажуть, чому ви так голосували, або чому ви прийняли це рішення. Для мене це завжди манна небесна, бо так працює демократія. Ми представники людей в парламенті. Якщо люди нам кажуть свою позицію, якщо люди нам кажуть, чого вони від нас очікують, тоді відбувається управління людьми, державою. Це і є демократія. Шановний Єгоре, можливо, я чогось не розумію, але
мене і діти говорять, що мирного шляху подолання бариг не існує. Вони вже змінюють кольори, почали піаритись у всіх можливих ЗМІ. Можливо, і діюча армія буде задіяна для подолання цього ганебного контингенту. Я розумію, що народ не хоче пролити кров задля інших бариг, люди розвірилися. Чим більше ми чекаємо мирного шляху, тим більше бачу те, що час працює проти нас. Країна вже не котиться, вона у прірві. Я вважаю, що країна насправді розвивається. Я абсолютно серйозно вважаю, що ми рухаємося як суспільство в правильному напрямку. Єдине, що нам в цьому напрямку ще треба багато кроків зробити. Ми дуже багато маємо попрацювати і в поті, і в крові, про яку ви говорите, для того, щоб побудувати доброчесну державу. Конкретно зараз я вірю в два завдання. Перше, люди мають ставати організованою силою. Коли люди об'єднані, коли люди мають лідерів, коли люди мають план, нічого не може їх зупинити. І дуже мало насправді, хто готовий з ними боротися, дуже мало. Я вам скажу, що навіть той Беркут, який зараз є і кого використовують проти нас все частіше, він насправді не любить ні Порошенка, ні Авакова. Вони нам це говорять. Ми ж спілкуємося. Не завжди приємно, але спілкуємося. Вони нас ненавидять за Майдан. Кажуть, ви нас спалили, ви нас закидували камінням і привели до влади людей, з якими тепер самі боретеся. Тому в вашому запитанні є одна дуже мудра думка, що важливо не тільки викидати посадовців, які зловживають своїми повноваженнями, важливо не тільки створювати їхню відповідальність за порушення за допомогою того самого антикорупційного суду, але й важливо шукати сьогодні людей, яких ми хочемо бачити на посадах. Кому ми готові делегувати владу? Це нерозривне завдання. Якщо ми викинемо ще одну банду і прийде чергова банда, ну це буде замкнуте коло. Ми по ньому довго ходимо. Пора виходити. Кого опозиційні сили, крім регіоналів або Самопоміч, будуть висувати кандидатом президента? Крім того, назвіть, якщо знаєте, хто буде або хоче балотуватися в президенти. Виборцям уже треба знати, обговорювати, згуртовуватися, допомагати визначитися оточуючим, щоб потім не було пізно. Крім того, важливо розповісти про можливі технології підкупу виборців та що робити, куди звертатися при виявленні таких дій. Я впевнений, що нам ще треба буде поборотися, щоб вибори були виборами. Ви знаєте, ми виступаємо за те, щоб був призначений порядний центр виборчком, щоб ми мали людей, які не закриватимуть очі на порушення, а перші будуть з ними боротися. Обов'язково треба на час виборів мати незалежного генерального прокурора. Тому що якщо не буде незалежного генерального прокурора і незалежного міністра внутрішніх справ, правоохоронці, якщо не будуть самі робити злочини, будуть закривати очі на злочини. І той самий масовий підкуп знову буде визначати долю багатьох-багатьох мільйонів людей, які живуть в Україні, які не продаються, але в результаті стають заручниками тих, хто продається на виборах. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, і в цьому і є секрет будь-якої успішної держави. Це щоденна робота над тим, щоб були добрі кандидати на виборах, щоб був добрий аналіз кандидатів, щоб люди не помилялися, щоб люди не голосували за політичну рекламу. Ми політичну рекламу взагалі пропонуємо заборонити. Бо політична реклама – це найбільша зброя олігархів на виборах. Якщо ви порядна людина, ви ніколи не зберете стільки грошей, скільки збере представник або представники олігархії. В них завжди будуть сотні мільйонів, вони кинуть компанії і нема на то ради. Тому за право по-чесному обрати собі парламент, президента, делегувати владу гідним людям, нам всім
треба буде ще серйозно поборотися. Чи ви не вважаєте, що на даний момент найголовніше вже не антикорупційний суд, а чесний закон про виборчу систему, яка не пропустить старих хлопаків пролізти до нового парламенту? Чи є вже такий закон, чи приймали ви участь в його створенні, чи немає там закладених підводних каменів? На фоні того, що передвиборча кампанія йде повним ходом, вам, справжнім депутатам-патріотам, за допомогою народу треба негайно змусити всю цю зраду проголосувати. Ви казали про всі входи і виходи, про їх перекриття, дійте. Такий закон вже є, він називається Виборчий кодекс. Ми ухвалили його в першому читанні, як парламент. До речі, це сталося після того, як ми вийшли під Раду, в тому числі з цією вимогою. Ніхто не вірив, що Виборчий кодекс буде ухвалений навіть в першому читанні, але це рішення прийнято. Зараз треба, щоб це рішення було ухвалено в остаточній редакції і в добрій остаточній редакції. Я особисто подав правки, які стосуються заборони політичної реклами. Я вже пояснюю, чому я вважаю це важливим. Тут у вас така хороша порада. Ви казали про всі входи і виходи, про їх перекриття, дійте. Ви знаєте, що ми вже більше 4 місяців під парламентом боремося за ці рішення. Ми, хто обраний народними депутатами, боремося за ці рішення всередині парламенту. Але є така от нас маленька проблема. У нас багато порад в Фейсбуці, дійте. І дуже мало людей, які самі готові приходити під Раду, жертвувати гроші тим, хто там стоїть, пояснювати цю інформацію іншим людям. Це важливо. Добрі країни робляться багатьма громадянами. Покійний Євген Сварстюк мені колись подарував дуже круту формулу про те, що гідність держави – це сума гідностей її громадян. Дуже мудра формула. То якщо є люди, які думають, що добра держава вийде без них, або хтось замість них її зробить, це дуже погана послуга своєму майбутньому. Можете ли ви обратиться к американцам, чтобы в качестве гуманитарки в НАБУ выделили один электрический стул? Смертная казнь у нас отсутствует, а публичный электрошокер в самый раз от коррупционеров. Я знаю, багато людей захоплюються стратою корупціонерів в Китаї. Я як історик вам хочу сказати, що Китай страчував корупціонерів всю свою історію. Тисячу років він страчує корупціонерів. Але рівень корупції в Китаї залишається високим. В той час, як Нова Зеландія або Данія, країни, де майже знищена корупція, нікого не страчує. Корупція, зловживання владою долається за кількох умов. Перше, люди самі відмовляються від корупції. Якщо людина бере або дає хабар, ну які шанси, що цього не буде робити її президент, у якого більше спокус, більше можливості для зловживання. Друге, дуже важлива умова. В успішних антикорупційних державах не голосують за корупціонерів. Просто неможливо. У нас багато людей, яких брудні, липкі руки, спокійно виграють вибори. Одна з ідей, яку я маю, і дуже вірю, що ми її втілимо швидко, це перевіряти кандидатів в президенти і в народні депутати ще до того, як вони обрані. Щоб кожен кандидат пояснював легітимність свого майна. Бо якщо людина щось украла до обрання, то після виборів її буде дуже важко зупинити, коли вона вже буде обрана. І дуже важливо для подолання корупції дати свободу громадянам і бізнесу від чиновників. Бізнес, за моїм переконанням, має платити 3 податки і регулюватися тільки, якщо він займається фінансовими операціями або чимось, що може зашкодити громадському здоров'ю. Брудні викиди робить або там, ліки виробляє. Чи їжу.
В усіх інших випадках я вважаю, що має регулювати конкуренція, невидима рука ринку. Якщо власник кафе погано зробить пожежну сигналізацію, то він сам буде покараний. Ніяка санепідемстанція чи пожежна йому особливо не допоможе. Його не треба мучити безкінечними перевірками. Якщо люди, які займаються бізнесом, не будуть витрачати там 30, 50, 70% свого часу на те, щоб якось відбитися від чиновників, то і не буде корупції. Вони будуть думати не про те, як дати, а про те, як реалізувати чергову ідею, створити нові робочі місця. І так само громадяни. Громадяни не мають ходити до чиновників. Зараз такий час, коли все має бути через електронні послуги, через інтернет, і комп'ютеру неможливо дати хабарі. Це важливо пам'ятати і треба використовувати. Я вважаю, що державі, державним посадовцям треба заборонити вимагати у людей довідки, які держава вже має. Якщо в іншому відомстві про мене інформація є, я не маю втретє ходити і казати, от мені там дали довідку, подивіться. Це все є у держави. Зараз вся ця інформація легко об'єднується. Ми ухвалили один такий закон, і він дуже добре спрацював. Коли була необхідність застосувати поняття до всіх підприємців бенефіціарного власника, остаточного реального власника. І ми написали в законі, якщо ви остаточний реальний власник вашого підприємства, нічого не кажіть державі. Ми бачимо ваші права власності, якщо ви нічого не кажете, ви остаточний кінцевий власник, вам нічого не треба робити. Якщо у вас інша людина, реальний власник вашого підприємства, а ви тільки номінальний тримач, тоді прийдіть, повідомте, що у вас кінцевий бенефіціар інший. Дуже мудрий, правильний закон, його майже ніхто не замітив, бо тим людям, які є реальними власниками свого бізнесу, нічого їм не треба було робити. Отак має держава ставитися до громадян, обслуговувати їх, а не вимагати до себе ходити і щось показувати. І це теж знищить корупцію. Чим більше свобода, тим менше корупції. В економіці це працює завжди. Чому опозиція не єдина, коли олігархи демонструють небачену єдність? В Україні одна з головних проблем – це розпорошеність опозиційних сил. Чи розглядається питання їх об'єднання для боротьби з провладними коаліціями? Бо на їх боці адмінресурс, влада, великий бізнес, фінансові можливості, навіть криміналітет. Не все так просто. Проблема не тільки в тому, що у нас багато опозиційних сил, і вони не можуть між собою домовитися. Проблема значно серйозніша. У нас багато фейкових опозиційних сил, які тільки видають, що вони в опозиції. І ми з вами на Євромайдані, і після Євромайдану це на собі відчули. Тому питання не в тому, щоб об'єднатися з фейками. Питання в тому, щоб люди виокремили тих, хто в реальній опозиції, хто реально не хоче зловживати владою, хто реально буде доброчесним. І я скажу, я таких людей знаю, ми з ними всіма вже об'єднані. Справами, довірою, підтримкою один одного. Але їх небагато. Абсолютна більшість тих, хто називає себе опозицією, вони не справжні. Вони або прямі проекти тих самих олігархів, або просто хочуть замінити інші проекти. Ось і все. А нічого не хочуть змінювати. Вони далі планують зловживати владу. Що робити далі з цим президентом і його бандою? Неможливо жити. Які плани на майбутнє? Забирати президента і його банду. Але так, щоб не прийшла інша банда. Обов'язково треба мати одразу людей, яких ми призначимо на посади, яких ми запропонуємо обрати. Обов'язково. Єгор, що сьогодні мішає вже люстрованим судам розглядати корупційні справи? Якщо вони не спроможні це робити, то мають бути звільнені за профнепридатністю. Судді не пройшли люстрацію, більшості своїй вони її уникли. Вони якраз скористалися тим, що вони судді, і навіть вже звільнених, люстрованих колег просто повертають своїми рішеннями на посади. Це велика біда.
Звільнити суддів легко, але для того, як ми оберемо доброчесного президента і доброчесну більшість в Верховній Раді. Оце нам ніяк не вдається. Бо саме президент і парламентська більшість в кінцевому рахунку призначає уряд, тих, хто вибирає суддів, прокурорів і так далі, і так далі. От неможливо за президента-корупціонера мати доброчесних суддів. Ми до цього ніколи не прийдемо. Буде доброчесний президент, буде доброчесна парламентська більшість, доброчесні судді теж з'являться. Просте питання, чому нардепи не виходять до людей, адже народ їх обирав і має право запитати, чого не виконуються обіцянки. Перша відповідь – не звикли. Особливо ті, які купують своїх виборців, я ж кажу, вони до них ставляться як до повій. Я вам заплатив, що ви від мене хочете. Друга відповідь – бояться. Я сьогодні якраз говорив народним депутатам, виходьте. Виходьте до тих, хто мітингує під парламентом. З різних причин, не тільки на ті мітинги, які я організовую чи в яких беру участь. Будь-яка людина, будь-який протест, який з'являється під Радою, це сигнал до народних депутатів. Вислухайте мене. Скажіть, що ви не згодні зі мною. Поясніть свою позицію, якщо ви народний депутат. Або скажіть, що згодні, але вислухайте людину. Тоді і не буде більшості проблем. Я сьогодні говорив і вчора говорив з поліцейськими, а вас використовують теж як гарматне м'ясо. Вами оточуються ті люди, які вас же ж обкрадають. Чого вони виставляють вас перед людьми? Якщо народний депутат боїться людей, це не проблема поліції, це не проблема держави, це проблема народного депутата. Розкажіть щось неполітичне. Які книжки читаєте, який улюблений фільм? Ой. Можу сказати, що я люблю, бо читати книжки для душі. Найбільш неполітична книжка, яку я читаю, це «Спогади радянських дисидентів». У мене є ціла підбірка багатьох людей, там, тому самим Мирославом Мариновичем, багато з них залишили добрі мемуари. І я їх читаю, щоб зрозуміти, як їм важко було, і як вони боролися в умовах, коли суспільство тотально їх не підтримувало, взагалі знати про них не хотіло, боялися знати. І їх страшенно обрехували, і вони вистояли. І нема часу, і на фільми, чесно кажучи, нема часу. Ми ходили з Марічкою за минулий рік на два фільми «Кіборги» і «Червоні». Обидва дуже сподобалися. Зокрема те, що вони українського виробництва. А найбільше я люблю в житті проводити час зі своїми дітьми і з Марічкою. І це те, на що в мене є найменше часу. На жаль. Чому українські політики не читають історичну літературу, аби дізнаватися, чому програвала Україна в усі історичні часи? Я історик за освітою, зараз продовжую навчання на історичному факультеті університету Шевченка, тому читаю доволі багато історичних книжок, хоча не тільки тому, що вчуся, я завжди захоплювався історією, там справді дуже багато відповідей. Чому вас там у Верховній Раді так бояться зняти недоторканність? Бо недоторканність ставить багатьох народних депутатів над законом. Над законом. Допомагає від того самого антикорупційного бюро сховатися в парламенті. І тому це рішення, яке треба ухвалити. Зняти недоторканність. Як боротися з фальсифікацією на виборах? Об'єднуватися з іншими виборцями, фізично протидіяти фальсифікаціям. Якщо ви йдете на вибори, то вам потрібна коаліція, з ким думаєте об'єднуватися. Я знаю в буквальному сенсі тисячі принципових активних людей. З ними і будемо об'єднуватися. Якщо я когось назву, то я тисячі не назву, буде несправедливо. Давно спостерігаю за вами, пане Єгоре, і ви жодного разу мене не розчарували. Які плани у вас на майбутнє як політика?
створити успішну державу. Я хочу піти дуже, хочу піти з політики з відчуттям, що нам вдалося. Що за нами вже прийшли наступні доброчесні посадовці, що суд вже є, що бізнес вже визволений від тиску держави, що армія, спецслужба, ми пишаємося ними, що рівень освіти прекрасний, починаючи з дошкільної і завершуючи вищою. Я хочу разом з вами цього досягти в нашій державі. Чи тарифи, встановлені Ахметовим, не є помстою українцям за Майдан? Скоріше за нашу дурість. Ми обрали Петра Порошенка президентом, а він разом з Ахметовим встановив захмарні тарифи і заробляє на нас мільярди. Якщо ми проголосуємо за вашу молоду команду, який маєте план виводу України з фінансової кризи, почати планову боротьбу з корупцією та заставити олігархат працювати на країну, а не навпаки? Перше рішення, я вже сказав, антикорупційний суд. Далі всіх кандидатів в президенти, в народні депутати, в міністри перевіряти ще на етапі виборів чи призначення, чи вони можуть пояснити своє майно. І всіх високопосадовців зобов'язати продавати весь бізнес, не продавати в сліпий траст, управління, ще кудись, продавати весь бізнес, класти гроші на гривневий рахунок державному банку і бути зацікавленим тільки в одному – в процвітанні всієї економіки, стабільності банківської системи і національної валюти. Дати максимальну свободу бізнесу, як я сказав, залишити для бізнесу 3 податки і визволити бізнес від будь-якого регулювання, за виключенням тих, хто займається фінансовими операціями і тих, хто шкодить довкіллю або становить загрозу громадському здоров'ю. Всіх інших просто не регулювати. Поза сумнівом, створити потужну спецслужбу і повернути в державну і комунальну власність всі природні монополії. Монополії в руках олігархів – це катастрофа для нас всіх. Для нас всіх в буквальному значенні. І для природних монополій теж катастрофа. Це перше рішення, яке треба ухвалити для того, щоб досягти тих цілей, про які ви запитали. Єгоре, як депутата, прошу зробити запит, хто оплачує рекламу ТОВ Генеральна прокуратура Луценка на телебаченні. Журналісти вже знайшли відповіді на це запитання. Це пов'язані з Юрієм Луценком особи, які організовують всю цю кампанію. Чому Самопоміч при існуючих квотах не запропонувала жодного міністра, бояться відповідальності або не пропонувала? Ми, коли увійшли в коаліцію «Європейська Україна», ми запропонували міністра аграрної політики. Це не був наш хлопець, його фракції знала двоє людей. Але це була людина з доброю репутацією в бізнесі. Ми запропонували Олексія Павленка. Він зробив кілька важливих кроків з дерегуляції, з наданням більшої свободи бізнесу в аграрному секторі. Потім з ним сталася сумна історія. Просимо допомоги у відновленні на посаду мера Сенкевича, призначеного незаконним шляхом. Олександру задоволеним буду допомагати, але треба розуміти, поки ми не поламаємо олігархічну владу в Києві, в Миколаєві так само зловживання продовжиться. Я думаю, там будуть тягнути, просто не призначати виборів, скільки зможуть. З ким вам по дорозі однодумці? Хотілося б знатися, з ким би ви об'єдналися. Я кажу, я співпрацюю об'єднаний з тисячами людей. Ну, найближче зараз це ті, хто стоїть під парламентом. Ветерани добровольчих батальйонів Збройних сил України. Я, до речі, мрію, що вони стануть багато хто наступною державницькою елітою. Народними депутатами, керівниками поліції, в Збройних силах України займуть посади, де будуть професійними. Це насправді наш золотий кадровий резерв. Питання щодо розмитнення вживаних авто. Постарайтесь розробити законопроект, який дозволить завозити БУ авто хоча б 2005 року випуску
у загальний податок, хай буде 20% від куповельної вартості авто. Купив за 3 тисячі доларів, заплати 600, купив за 5, заплати 1000, люди підтримають. Погоджуюся з філософією вашої пропозиції, податки на завезення авто, мита, інші форми оподаткування не мають бути захмарними. Авто – це теж частинка економіки. Мобільна людина, вона інакше живе, вона більше може зробити. І це катастрофа, що ми через тих самих олігархів платимо захмарні ціни за автомобіль. Чому міністри і депутати зі своїм бізнесом досі при владі? Чому закони діють тільки на простих людей? Бо ми це дозволяємо. Бо ми це дозволяємо. Бо нас під парламентом сотні. В країні мільйони, які цим не задоволені, але активно борються поки сотні, тисячі. Займаємося донесенням до людей думки, що тільки ви можете разом з нами змінити стан справ в державі. Від вас залежить її майбутнє. Єгори ліс вирубують мільярдами кубів в день, усі лісники і просто різного роду ділки, прикриваючись пілорамами, міліцією, прокуратурами. Підніміть питання лісу у Верховній Раді. Добре. Напишіть мені, будь ласка, на парламентську пошту більше інформації. Чи ви не вважаєте, що після провалу Майдану 2017-го вам необхідно зосередити свої зусилля на тому, щоб ЄС і США допомогли забезпечити чесність проведення і підрахунок голосів на наступних виборах? А провал Майдану полягав не в тому, що ми не змогли забезпечити чесність виборів. Вибори у 2014 році були чесними в значенні підрахунку голосів. Провал Майдану полягав в тому, що ми делегували владу шахрая в більшості випадків. І тут Євросоюз і США нам не допоможуть. Ми маємо навчитися делегувати її гідним людям. Який взгляд самопомочі на так званий закон про закон о трьох посилках? Собираються ли його відмінити? Или как-то поменять. У фракції є різні погляди на це рішення. Які є, єдиної позиції немає. Які є механізми покарання за подвійне громадянство? Чи є взагалі такі? Якщо ми говоримо про посадовців, то їх треба позбавляти посад. Це є покарання, яке має понести посадовець. Що стосується людей, я вважаю, що багато громадян України, які мають іноземне громадянство і приносять допомогу, допомагають Україні прямо, працюють на неї, вони нам потрібні. Їх не треба карати. Пане Ігоре, чи опрацьовує рух визволення анкети заяви, які подають прихильники? Коли так, то скажіть, за який термін? Опрацьовуємо. Всіх завтра кличемо під парламент допомагати ухвалити в першому читанні закон про антикорупційний суд. Єгор, як на мене, трохи дивне для українського політика ім'я. Так назвали батьки. Я народився в Росії, в Краснодарі, на Кубані. І зараз вже не знаю, чия це була ідея. Мій батько загинув, коли мені було менше 2 років. Які плани на весну? Організовувати людей. І влітку, і взимку. Організовувати людей для прийняття добрих рішень, для пошуку нових лідерів, для творення добрих правил управління державою. На Сейшели і Мальдіви я не можу поїхати. Немає грошей і совість не дозволить.
Один из владельцев украинских обленерго – российский олігарх. Почому об этом молчать? Ви маєте на увазі Григорішина. Ми не мовчимо, ми про це говоримо. Я вже казав, всі природні монополії мають бути повернуті в державну або комунальну власність. Конкуренція дуже потрібна, але там, де є монополія, приватна власність в наших умовах призводить тільки до зловживань. Почому ти зараз не на вулиці з людьми? Та от прийшов на ваші запитання відповідати. Дуже замерз там. Здається, я на всі запитання, які є, відповів. Всім дуже вдячний, всіх радий бачити, радий відповісти на ваші запитання. Головне в будь-якій країні і в нашій теж – це громадяни. Ті люди, які розуміють, що це вони управляють державою, це вони її формують, її створюють своїми діями або бездіяльністю. Вони є головне в державі. Дякую всім, хто займає активну позицію. Ще раз запрошу всіх завтра під Верховну Раду. Сподіваюся, ми проведемо рішення про творення антикорупційного суду. Це буде дуже важливий крок. На зустріч успішній, доброчесній, сильній Україні. До зустрічі!